Кіберцентр UA30 – центр, у якому фахівці будуть запобігати віртуальним атакам на українські об'єкти, сьогодні відкрив глава держави Володимир Зеленський. В цьому центрі працює єдина в Україні команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події – CERT-UA, повідомили на відкритті. Президент також нагадав, що незабаром має відбутися презентація університету, який готуватиме фахівців для сфери безпеки, у тому числі кібербезпеки. І вважаю, що в цілому це вітрина на того, що Україна дійсно змінюється. І не просто на словах, що у нас відкриваються такі центри. Це перший центр в Україні. Нормальний, перший початок, такий прекрасний центр. Головне, щоб люди, які знаходяться в червоній команді, працювали на державу Україна.